Ліві мають феноменальну здатність виходити з сухими з води, організувати геноциди, репресії, голодомори, концентраційні табори, вбити щонайменше 100 мільйонів людей, перетворити цілі народи на рабів тоталітарної держави, зібрати колекцію з найжорстокіших диктаторів, довести соціалістичні економіки до краху, а населення до повного зубожіння. Здравствуй, комунізм! При цьому зберегти реноме найпрогресивнішої сили, яка захищає пригноблених. Це потрібно вміти. Без перебільшення ліві ідеології сьогодні на Заході – це мейнстрім. Щоправда, популярними є оновлений варіант лівої ідеї. Місце скомпрометованого марксизму зайняв неомарксизм. Розірвавши зв'язки зі старими комуністичними та соціалістичними партіями, нові ліві почали боротьбу не з капіталістичною економікою, як їх попередники, а з західною культурою, збудованою на християнських ціннісних основах. З кінця 60-х, від початку сексуальної революції, їм вдалося залучити на свій бік більшу частину громадськості та еліти. Інтелектуалів, журналістів, митців, політиків, великий бізнес. Тепер доля західної цивілізації у їх руках. Як їм це вдалося? Поговоримо про три поширених прийоми, які використовують ліві для маніпуляції суспільною думкою на свою користь. Перший прийом – не помічати або приховувати злочини своїх. Коли комуністи вбивали голодом, репресували, розстрілювали без суду і слідства наших предків, західні ліві інтелектуали цього не хотіли помічати. Заперечували або ретельно приховували сам факт сталінських репресій. Вони з захватом дивилися в бік Радянського Союзу, покладаючи надію на сміливий соціалістичний експеримент. А крові трупи ламали цю ілюзорну ідеалістичну картину. Вони навмисно прикривали одержимого маніяка Сталіна, який псував репутацію їхньої віри. Вже після Другої світової війни італійські, французькі, німецькі ліві боролися із залишками фашизму та водночас відмовлялися визнавати та засудити злочини комуністичних режимів. Їх ображало саме порівняння ГУЛАГу з Освенцимом. Мовляв, як ви смієте порівнювати расистську, людиноненависницьку ідеологію з гуманним комунізмом? Та й взагалі після Другої світової війни у Європі антикомунізм сприймався ними як ознака приналежності до фашизму. Навіть легендарний радянський дисидент Солженіцин, який розповів західній громадськості про радянську репресивну машину у своїй праці «Архіпелаг ГУЛАГ», зазнав цькувань і звинувачень в наклепі та потуранню американському імперіалізмові. Ця сама тенденція замовчування комуністичних злочинів спостерігається і в мистецтві. Я можу назвати дуже багато якісних кінострічок, які викривають огидність нацизму. І жодної про жахи комунізму. Співпадіння? Не думаємо. Просто Рональд Рейган недоопрацював на посаді керівника профсоюзної організації Голлівуду, виловлюючи комуністів. Звісно, це жарт, однак Рейган таки не страждав на параною, стверджуючи, що комуністи націлилися взяти під контроль американську кіноіндустрію. Сьогодні Голлівуд повністю під контролем нових лівих. Ліві медіа також спотворюють реальність через вибіркову подачу новин. Вони тиражують випадок з відмовою кондитера пекти весільний торт гей-парі і з задоволенням смакують в той самий час деталі чергового сексуального скандалу серед католицького духовенства. І також ігнорують зґвалтування дитини групою гомосексуалістів. Бо цей злочин завдає дуже серйозних репутаційних збитків ЛГБТ-меншині, яку вони позиціонують як пригноблену групу. Другий прийом – переводити стрілки на правих. Також ліві ЗМІ демонізують правих. І не помічають злочини ультралівих. As Americans prepare for next year's election, abortion will be central to their choice. Penny Marshall, News at 10, Washington. Вони позиціонують послідовників Маркса, Мао, Маркузе миролюбними захисниками пригнічених та апологетами прогресивних ідей, а правих як регресивних, агресивних фанатиків. Таким чином у масовій свідомості закріплюється стійкий асоціативний ряд – екстреміст, радикал, фашист, терорист, правий. Хоча історія і статистика свідчать про зворотне. Найбільш криваві революції французька та російська здійснювались під лівими гаслами. Російські анархісти і народники у другій половині 19 століття першими вдалися до ідеологічно мотивованого тероризму. У 70-80-х роках терористами номер один у світі були ліворадикали, а не ісламісти.
Навіть у 21 столітті, за даними Європолу, лівоекстремісти другі в рейтингу за кількістю терористичних акцій в Європі, поступаючись лише сепаратистам, випереджаючи при цьому ісламських джихадистів, не кажучи про правих радикалів. Однак лівим байдуже на факти, тому погроми європейських та американських міст анархістами, антифашистами, феміністками залишаються непоміченими або взагалі виправданими. Згадайте американські протести лівих радикалів минулого року. Жахливу вакханалію, вандалізм, погроми та грабунок під прикриттям боротьби з расизмом. Ліва журналістка Богема оспівувала своїх вуличних бійців з системної дискримінації. В той самий час захоплення Капітолію прихильниками Трампа стало підставою чергової істерії щодо правого екстремізму. Причина третя. Високу ідею жалюгідно реалізували, ліва ідеологія не має стосунку до червоного терору. Західні марксисти пояснюють всю кров, пролиту марксистами, і всі провальні спроби побудови комуністичного суспільства невірним розумінням Маркса. Типу, то був неправильний соціалізм, а давайте нам іще один шанс, і цього разу нам точно все вдасться. Можна було б залишити сімейну ось цю суперечку самим соціалістам, нехай вони самі призначають крайніх за провальні соціалістичні експерименти, але не можна, бо ліві таким чином виправдовують ідеологію, перекладаючи провину з теоретиків марксизму на практики. Власне, нас переконують, що Маркс не має жодного стосунку до геноциду Сталіна та Мао. Однак це лукавство. Злочинною є саме ідеологія, а не жалюгідна її реалізація. Наприклад, відомий американський соціолог Роберт Нісбет вважає, що практика комуністичного терору відбувалася не всупереч теорії Маркса, а у відповідності з нею. З ним погоджується Маргарет Тетчер. Отже, це не практики запороли хорошу ідею, а навпаки, ідея породила кривавих практиків. Ліві інтелектуали напряму відповідальні за соціальні катастрофи ХХ століття. Неможливо відділити книгу «Капітал Маркса» від СССР, Жана Поля Сарта від студентських бунтів 68-го, Фрейда від сексуальної революції 60-х, Маркуза від тероризму 70-х. Хіба автор найбільш дикої комуністичної диктатури Пол Пот і його однодумці здобували освіту не у лівих французьких вишах? Хіба ліві викладачі не мають розділяти відповідальність за злочини колишніх студентів? Виправдання на кшталт їхньої ідеї неправильно зрозуміли, м'яко кажучи, безвідповідальні. Люди, які вчили про боротьбу класів, знищення буржуазного суспільства, на що розраховували? Напевно ж на те, що їхні послідовники не будуть збирати квіти в саду. Коли вголос мрієш про соціалістичну революцію, то напевно ж розраховуєш, що хтось реалізує задумане. У зв'язку з цим пригадується історія американки Мішель Картер, яка довела свого хлопця Конрада Роя до самогубства. Коли він, засумнівавшись, вибіг з машини, наповнений чадним газом, і написав про це Мішель, то отримав у відповідь СМС «Повернись назад». На суді адвокат підозрюваний наполягав, що слова Мішель ніяк не вплинули на вчинок Конрада. Такі люди, як Мішель, сидять у в'язниці, а Маркс, Мао, Маркуза залишаються видатними мислителями, ідеї яких перекрутили і бездарно реалізували. Тому кожне нове покоління лівих утопістів закликає ще раз згуртувати зусилля людства довкола єдино правильної ідеї. Нас переконують, що цього разу все точно вдасться. Наприклад, неомарксисти запропонували нову інтерпретацію непрацюючої теорії Маркса, запевняючи, що саме ця оновлена версія марксизму обов'язково спрацює. Однак звідки така впевненість неомарксистів, що їх критична теорія цього разу спрацює? Хіба ліві підрядники перестали бути криворукими? Не думаю, що маргінали, на яких неомарксисти поклали відповідальність за новий лівий експеримент, успішно впораються з покладеним завданням. Коли радикальні екологи, феміністки, анархісти, ЛГБТ-активісти занурять світ в хаос і насилля, то обов'язково з'явиться нова ліва теорія, яка знову звинуватить свої бойові люмпенізовані загони у провальному втіленні великого задуму. Як свого часу неомарксисти звинуватили західний пролетаріат у зраді революційної справи великого Маркса.